ще одна група смілян опанувала секрети ефективного батьківства. У Смілі вже традиційно цей тренінговий курс для батьків проводять фахівці міського центру для сім'ї, дітей та молоді. Сьогодні в нас не просто випуск, у нас сьогодні ювілейний 15-й випуск. 15-та група батьків вийшла вже в світ підготовлених професійних компетентних батьків. З 2014 року започаткований центр соціальних служб школи відповідального батьківства, і кожна школа, кожна група, вона є унікальною, вона є неповторною. Група, яка в цьому році, ось перед Новим роком закінчила навчання, є унікальною тим, що ключове слово, яке ми визначали особливим для батьків на початку, на першому занятті, це як любов до своїх дітей. І з цим девізом ми так і рухалися вдовж цього курсу. Взагалі курс «Секрети ефективного батьківства», він передбачає 12 тем, 12 занять, які об'єднані спільними темами, і теми перед вами зараз є. Ми починаємо із управління власними емоціями. Ми управляємо гнівом, вчимось розрізняти, що таке гнів, і розуміння стресу. Далі говоримо про те, як важливо слухати та чути дитину. Два дієслова, які наповнені зовсім іншим змістом. Тут не одна тема, тут ми в три зустрічі, в нас відбувається в рамках модулю «Вчимось слухати та чути дитину». Далі ми розбираємо основи розвитку і особливості розвитку дитини. Чим відрізняється підходи до дитини в 3 рочки і підходи до дитини, який вже 6 років. Чим відрізняється дитина і як правильно спілкуватися з дитиною з дітьми-підлітками. Далі ми переходимо до такої важливої теми, як дисципліна без покарань. І знаєте, скажу, чому ця тема в нас не перша, ми нею завершуємо фактично курс, але чому вона дуже актуальна і чому так багато батьків відгукується саме на цю тему, тому що сучасні дослідження в Україні показали, що 80% посилів батьків до власних дітей іде в наказовій формі. Це команда. Встань, з'їж, зроби, принеси. А таке спілкування, воно не сприяє розвитку якісної самооцінки дитини, сприйняття себе як цінної особистості. Ну і завершуємо ми наш курс завжди цінностями. Це діамант сімейних цінностей. Ми говоримо про сім'ю, про любов, про взаємодію в парі, про взаєморозуміння в парі. Тренінговий курс загалом розрахований на батьків, котрі виховують дошкільнят. Але теми, зауважують фахівці, корисні і тим, хто має старших чад, і тим, хто лише збирається взяти на себе надзвичайно важливу місію виховання дитини. Базис нашого курсу – це є курс «Батьківство в радісті». Він розрахований на батьків, які виховують дітей до 6 років. Чому до 6 років? Тому що сензитивний, найкращий період для закладання дисципліни в дитини, він якраз до 6 років. Але це не означає, що батьки, яким дітям, яких уже 8, 10 чи 11 років, не варто ходити. Адже теми, які ми розглядаємо, це є теми універсальні просто для нас, як для людей. Найкраще, звичайно ж, не долати наслідки негативної поведінки, а упередити. Ті, хто вже прослухав курс, запевняють, часточно не втратили даремно. Окрім позитивних емоцій, нових друзів отримали знання, використовуючи які, вдається досягти насамперед взаєморозуміння і уникнути чимало приводів для сварок у родині. Мені трошки пощастило, в нас з чоловіком ми вдвох деякі заняття пройшли, це було класно, тому що, допустимо, ми могли обсуждати деякі моменти з курсу, мені не приходилось об'ясняти йому, і він не говорив, що «Боже, а що таке? А точно це? А ти правильно все поняла?» І так, як, наприклад, от зараз я повідомлення дуже добре використовуємо вдома, і менше виходить у нас через це сварок. Ми слухаємо один одного. Я спочатку говорю, от, наприклад, раніше, коли ти мене не слухаєш, там, а далі пішло-поїхало, зараз я говорю, мені потрібно висловитись, ти можеш мене послухати, там, хвилинку, приділи мені уваги. І він уже мене починає слухати, і він уже не настроєний, як їжачок до мене, що я зараз почну кричати, тому що в нас я більш емоційна, він більш спокійніший. І коли я емоції виражаю криком, ну або там так більш голосно, то він це все тихенько робить. Потім емоції, ну це подача навіть чоловіка була, ми зараз обговорюємо один з одним емоції. Тобто, що ти почуваєш, і чому ти це почуваєш. На курсі мене дуже
як здивувало, що от ми говоримо, там дитина погано себе поводить. Чому вона себе погано поводить? Ти там така я-яй, веди себе краще, слухайся батьків. Але взагалі виходить, що є потреба, емоція і поведінка. І ми не шукаємо причину цієї поведінки. Ми не дивимося, яка потреба була дитини незадовільнена, чому вона себе так поводить, яку емоцію вона при цьому відчувала. І от зараз у нас стало трошки менше проблем з незібраними іграшками. Я повідомленням намагаємося доносити це. Потім на курсі саме головне, що я для себе зрозуміла, що для того, щоб виховати дитину, потрібно спочатку виховати себе. І от коли в нас зараз є час нашій дитині донечці 4-5 років, то ми зараз займаємося вихованням себе з чоловіком, тому що вона – це наше дзеркало, вона на нас дивиться, вона за нами повторює, вона нашою копією стає. Синочок мій ще маленький. І я дуже рада, що я саме зараз потрапила на цей курс. Нам дуже багато давали інформації про нормальний емоційний розвиток дитини, про те, які періоди, чим вони особливі і як реагувати на деяку специфічну поведінку дитини. Я сподіваюся, що ці знання мені допоможуть виховати сина, не привить йому якихось комплексів додаткових, і щоб в психологічному плані він був здоровою особистістю. Це, в принципі, було мотивацією того, чому я перейшла на цей курс. Зараз на виховання частково, можливо, ще вплинуло, знову ж таки, тому що він маленький, але вплинуло ще на відносини з чоловіком, дуже багато якихось технік, які ми можемо застосовувати просто на роботі, в спілкуванні з родичами, з друзями. Я рада, що я попала на цей курс. І приємно було тут знаходитися. Особливо хотіла б зауважити атмосферу, яку, в принципі, наші тренери допомогли нам створити. У нас така дуже гарна група. Завжди з гарним настроєм я сюди йшла і ще з кращим поверталась додому. Я дуже радію, що в нас в Смілі батьки можуть посвятити такі курси, можуть пройти, можуть подивитися на себе зі сторони, можуть подивитися на виховання батьків, других, як батьки себе ведуть з дітьми. Можемо поділитися, це така, знаєте, родина, яка може поділитися своїм досвідом один з одним. І коли ти це все проходиш, ти розумієш, ти бачиш, ти одразу бачиш свої помилки. Як правильно виховувати, тобі ніхто не скаже, тому що я йшла і думала, що мені зараз дадуть правила, там 10 штук, і я знатиму, як виховувати дитину. Ні, я в даний момент виховую себе, і я дуже-дуже вдячна Смілянському центру соціальних служб, нашим любим тренерам Олі Рак і Юлі Старинець за те, що ми мали змогу пройти. І я думаю, приходьте, не бійтеся, цікавтеся цим, приходьте з чоловіками, тому що це набагато краще. Ви вечором, замість того, щоб обсуждати битові питання, ви можете за чашкою чаю обсуждати курс і виховувати себе і свою дитину. І доки батьки, котрі в рамках тренінгового курсу опанували секрети ефективного батьківства, намагаються якісно, конструктивно і гармонійно будувати стосунки в своїх сім'ях, фахівці міського центру для сім'ї, дітей та молоді готують нові проекти, розробляють нові навчальні курси, які точно допоможуть знайти відповіді на чимало запитань і деякою мірою навіть спростити родинам життя. Раніше це ми говорили мрії, але це зараз вже чіткі кроки, чіткі цілі. Тому можемо з радістю ділитися тим, що ось ця наша юбілейна група, 15-та наша група випускників. Вони у нас будуть такими першовідкривачами групи взаємопідтримки батьків. І в січні ми вже плануємо з ними зустріч за межами будь-якого курсу. Це просто група взаємопідтримки, де ми будемо вже самі методом власних голосувань вибирати, яку б тему ми хотіли б говорити на наступне заняття, на наступну зустріч. І запрошувати тих людей, якщо, наприклад, ми не будемо компетентні в цьому, ми будемо запрошувати
людей, шукати спеціалістів, які нам допоможуть. Зустрічі, я так розумію, що будуть проходити тут у нас в центрі, але на тематику, яку вже будемо визначати батьки, це, судячи із запиту зараз, це не завжди може стосуватися тільки виховання дітей, тобто це буде щось ширше. Ну і ще є в планах у нас реалізація ще нового проєкту для батьків, це «Батьківство без стресу», теж багатомодульний проєкт, який розрахований уже на дітей трішечки старшого віку, в основному на дітей, на батьків, які виховують дітей підлітків, і там буде в тому числі модуль про сексуальне виховання дитини. Тому це такі вже чіткі плани. В новому році, у січні місяці, буквально зразу після новорічних свят, у нас відкрита буде реєстрація на новий курс «Секрети ефективного батьківства». Ми його плануємо на початку лютого запустити, але реєструвати учасників ми будемо вже із січня. У нас вже є добровольці, ми вже почали списочок формувати, і оголошення про цей курс у нас буде на нашому сайті Смілянського міського центру соціальних служб. Можна за телефоном 20740 реєструватись хоч зараз. Ми вже запрошуємо. На наступні курси буде оголошення на нашому сайті Смілянського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.